виконавчому комітету, всім департаментам, Вінницької міської ради максимально швидко і ефективно необхідно завершити всі ці інтервенційні процеси щодо об'єднаних територій. І ще раз наголошено на тому, що ніхто не повинен залишитися без роботи з тих людей, які працювали в тих чи інших сільських радах. Чи то в дитячому садочку, чи то в клубі, чи то в школі, і в тому числі в сільських радах тих людей, які виконували, будемо так казати, технічну роботу. Тому просив теж контролювати всі ці процеси, щоб ми не образили нікого з людей. Домовилися, так? Все, і в бюджет 2021 року, я знаю, що ви вже вносили пропозиції щодо покращення матеріально-технічної бази відповідної соціальної інфраструктури, в тому числі і проведення до належного рівня ФАПів або амбулаторії сімейного лікаря, в тому числі до належного рівня проведення і дитячих садочків, і шкіл. Це довгий процес, але я думаю, що цим питанням треба постійно займатися і тримати його на контролі. І тут основна роль належить, перш за все, старостам, які повинні контролювати ці всі процеси і рухати в правильному напрямку. Домовилися?